Привіт, як всі, не маю часу довго говорити, тому що я проспала. Зараз забираю телефон зарядки. Коротше, коротко, їдемо ми в аквапарк з класом, 7-й океан в Хмельницькому. Тому от, я вже зібрала деякі речі, і от захвачую портфель і йду снідати. Не звертайте уваги, просто Настя встигла мені за перерву заплести тільки один колосок. Ми вже, до речі, в школі, і в нас зараз буде географія. Посижу так на географію, а потім після цього уроку Настя мене допомогла. Круті! Юля, ти пісню не... Look at this bubblegum fantasy. One sweet teddy bear kiss got the best of me. Way up. Get lost in the ocean. 7 billion swimmers, man, I'm going through the motions. Sent up a flare, I need love and devotion. Traded for some faces that I'll never know. Notion. Maybe I should try to find. Це були одні з самих важчих хвилин за сьогоднішній день, тому що дівчата сушили волосся. Ну, день так пройшов незамітно. День взагалі був дуже крутий. Удачі. Думаю, ви побачите. Поїдемо додому. І повзе ліний вчорний, і гуркоче, і бурчи. Відки взявся, я не знаю. Ми вже приїхали і йдемо додому. Я вже вдома! Дома я насправді ще від вчора, сьогодні вже наступний день, я вже навіть встигла сходити на манікюр, але це нічого страшного, давайте не буду звертати на це уваги. День вчорашній, ну для вас сьогоднішній, був просто нереально крутим, тому дякую, що провели його зі мною. А з вами була я, Шелька, до зустрічі в наступних моїх відео. Всіх люблю і обіймаю. Па-па!